Білий Дім розглядає різні поступки, щоб забезпечити нову допомогу Україні та Ізраїлю. Про це повідомляють американські ЗМІ. Ти хоч раз на одній стрілі був? Адміністрація президента Джо Байдена розглядає можливість посилення міграційної політики для забезпечення ухвалення в Конгресі нової допомоги Україні. Про це повідомляє агенція Рейтер. За словами її джерел, уряд та законодавці готові укласти угоду, яка забезпечить військову допомогу Україні і одночасно перешкоджає нелегальній міграції через американо-мексиканський кордон. Білий Дім згоден підвищити стандарти первинної перевірки щодо надання притулку. Ще одним можливим пунктом угоди може стати посилення процесу депортації нелегальних мігрантів, відомого як прискорене вислання. Наразі республіканці працюють над новими пропозиціями щодо посилення міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. І якщо ці нові пропозиції будуть такими, на які пристануть як республіканці, так і демократи, то зрештою допомогу Україні все ж таки проголосують у Конгресі. Але коли це станеться і чи станеться взагалі, наразі невідомо. По суті, все залежить від перемовин між республіканцями та демократами, які ведуться зараз. Але варто зауважити, що часу на ці перемовини у Конгресу обмаль. Фактично залишилось тиждень, цей тиждень та наступний. Тобто фактично наступний тиждень є останнім тижнем, коли законодавці матимуть час вести ці перемовини. Проте чому, власне, республіканці вирішили заблокувати початок дебатів щодо допомоги Україні, і як на це, власне, відреагували демократи? Пропоную послухати. Last night was a sad moment for the Senate. Учора був сумний день для Сенату, для країни та для наших друзів в Україні, Ізраїлі та в усьому світі. У той час, як наші цінності та демократія стоять на кону, республіканці в Сенаті заблокували початок розгляду вкрай необхідного законопроекту про фінансування для України, Ізраїлю, про гуманітарну допомогу для Гази та для Індотихоокеанського регіону. Краще захищати демократію американськими ресурсами сьогодні, ніж американськими життями завтра. У цьому полягає небезпека потурання таким тиранам, як Володимир Путін. Вчора всі республіканці в Сенаті відкинули спробу лідера демократів відокремити безпеку кордону від національної безпеки. Ми повторювали тижнями, що це марні зусилля, які були приречені на провал із самого початку. Сподіваємося, тепер Сенат зможе скористатися новою можливістю, аби досягти реального прогресу в законодавстві, яке стосується нагальних пріоритетів національної безпеки, як усередині країни, так і за кордоном. Катя, ну от, власне, до коментаря Мітча Маконела. Запит Білого Дому про додаткове фінансування вже включає кошти з посилення безпеки кордону з Мексикою. І вчора президент Байден казав, що він готовий йти на поступки в питаннях кордону. Але він також зауважив, що республіканці не бажають шукати компромісу. Чого ж вони вимагають? Саме так, Марія. Фактично, питання не лише в кордоні Сполучених Штатів Америки із Мексикою, на посилення якого і так же прописані кошти у пакеті, який оригінально запитував Білий Дім. Фактично, республіканці вимагають змінити законодавство міграційне в Сполучених Штатах Америки і перейти до того законодавства, яке було за часів Дональда Трампа. А це означає відновити будівництво стіни на кордоні Сполучених Штатів Америки із Мексикою, також зробити жорсткіші заходи щодо нелегалів у Сполучених Штатах Америки, а також серйозніше перевіряти тих, хто перебуває у Сполучених Штатах Америки у статусі біженця, а також за тимчасовим статусом перебування, за так званим паролем. А це означає, що такі зміни до міграційного законодавства можуть вплинути і на українців, які приїхали в Сполучені Штати Америки після повномасштабного вторгнення. Демократи виступають проти таких радикальних змін і стверджують, що вони на них не підуть. Натомість республіканці стверджують, що допомагати зберігати кордон, убезпечувати кордон своїх партнерів потрібно, починаючи із безпеки власного кордону. Проте в чому саме полягають розбіжності щодо імміграційного законодавства між республіканцями та демократами? Пропоную послухати просто зараз. Республіканці витратили роки, закликаючи адміністрацію почати виконувати мінімальні обов'язки щодо безпеки нашого південного кордону та дотримання законів нашої країни. Прямо зараз через кризу, спричинену адміністрацією Байдена, 300 тисяч нелегалів потрапляють у США щомісяця. Це майже як населення усього міста Лексінгтон, що в штаті Кентукі, яке прибуває щомісяця. Через зловживання законодавством про надання притулку та тимчасовими дозволами на перебування, які відчайдушно потребують виправлення, нелегали легко потрапляють в країну.
But it's not realistic for Republicans to suddenly hold up Ukraine aid. Це недалекоглядно зі сторони республіканців раптово призупинити допомогу Україні, яку, за їхніми словами, вони підтримують, та вимагати, щоб ми взялись за питання кордону, що було проблемою протягом багатьох років, і вирішили це за лічені дні. Тим не менш, ми, демократи, були готові спробувати. Протягом 3 тижнів демократи сиділи за столом переговорів із нашими колегами-республіканцями, щоб з'ясувати, чи можливо зараз вирішити щось із кордоном. Ми розмовляли 3 тижні, але переговори фактично опинились в ще більшій кризі після того, як спікер Джонсон сказав, що єдине, за що проголосують республіканці у Палаті представників, це екстремальна міграційна політика Дональда Трампа. Катю, ну от, власне, навіть якщо сенатори знайдуть компроміс, законопроект має далі пройти голосування в Палаті представників. Чи відома, яка там ситуація? По суті, перемовини, які ведуться зараз між республіканцями і демократами, ведуться не лише в Сенаті, але й в Палаті представників. І, зокрема, бере в них участь і спікер Палати представників, який, власне, став першою людиною, яка запропонувала повернутись до міграційного законодавства Дональда Трампа. І саме він, власне, на цьому наполягає. Відтак, якщо демократи і республіканці зараз прийдуть до консенсусу, то це відбудеться в обох палатах, як в Сенаті, так і в Палаті представників. Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про долю фінансування для України в американському конгресі нам розповідала Катерина Лісунова. Одеса – одне із міст, які Росія постійно обстрілює. Минулої зими повітряні атаки росіян спричиняли регулярні відключення електроенергії у місті. Як Одеса підготувалась до зими цього року? Та яку енергетичну безпеку міста підтримали Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку USAID, дізнавались Анна Костюченко та Павел Суходольський. Співпраця Одеського комунального підприємства з американським агентством з міжнародного розвитку розпочалася ще у 2020 році. У минулому році для Одеси USAID надав екскаватори, аварійні машини сучасної комплектації та навіть необхідну арматуру для швидкого відновлення теплопостачання. Загалом по Україні було надано понад 4 тисячі генераторів для шкіл, лікарень та комунальних підприємств, каже посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. У посольстві Сполучених Штатів впевнені, Росія буде продовжувати постійні обстріли критичної інфраструктури і цьогоріч, а тому заздалегідь допомогли Україні підготуватись до цього. Ми бачимо, що надані 4 тисячі генераторів використовуються і сьогодні, і ми продовжуємо надавати необхідну гуманітарну допомогу найбільш вразливим українцям. Це допоможе Україні не лише цієї зими, а й у майбутньому, бо це зміцнює місцеві потужності з генерування електроенергії і сприятиме енергетичній незалежності України після того, як Україна виграє і запанує мир. Ця одеська поліклініка вирішила підстрахуватись від ймовірних відключень електроенергії через російські обстріли за допомогою сонячних панелей, каже директор закладу Сергій Горіщак.